Радіо Лада. Радіо Лада. Ви слухаєте в програмі «Відродження» передачу «Божі таланти». Перед лицом цього світа Павел каже: Бог откине мудрості всеосвітньої і разум розумних одвергне, а прийме віру во Христа, котрою спасаються мудрі християни, наші люди, уже 1000 років. І так, сьогодні постає перед нами ще одна задача. А що робити з тими соціологами, котрі кажуть, що населення Вселенної неумолимо возростає. І прийде такий час, коли Вселенна не зможе прогодувати людей. Що треба робити? Ліквідувати людей, так вони і пишуть. Различними вакцинами, различними болезнями, различними голодами, війнами, холодами, различними геноцидами. У наш 21 вік мір повний геноциду живих людей. Но ведь мало хто осознає, що якщо б люди жили з Богом, не робили б тільки оружия, тепер пару трильйонів доларів мечуть люди на оружие, а цих грошей доста б накормити ще 5 мільярдів людей. Удивительно тупий, бездарний, глухий, сліпий і в тупікове сущий цей світ. Сам собі робить проблему і сам каже: ви знаєте, ріка зарязнена, наш загрязняв. Карпати порізали, наш то ріжеш. Ведь тот, хто убиває середовище, придатне для життя, і по земним законам, є такий закон міжнародний, що не можна знищувати середовище, до кому жиє народ, но й по Божим законам. Всякий, хто Боже творення руйнує, ти нікуди не дінешся, ти в Божих руках однажды окажешся. І будеш проклинати той день, коли твої команди поступали різати немилосердно любий ліс, в тому числі і наші святі Карпати. У 21 віці вся Європа строїть дома, робить мебель із карпатських лісів. Що буде з нами, їх не цікавить. Вони від Європа, у них європейське мишлення. А ми кажемо: Господи, у них не є візантійського мишлення, Божого, православного, по котрому би за одне дерево зрізане треба 3 посадити. Не знають. Радіо Лада. Радіо Лада. А тому сьогодні, коли люди кажуть, що будемо їсти, сьогодні Господь указує приклад. Маса людей слухає проповідь Ісуса. Вечір прийшов, кажуть апостоли: Господи, відпусти людей. Уже голодні, минув час, може би пішли в села та купили би десь маленького хліба. А Ісус каже: не треба їх відпускати, накорміть ви їх. Апостоли кажуть: та як, у нас лише 5 хлібів і 2 риби. Тоді Ісус сказав: прошу, передайте всі людям, най сідають на траву. Сіли на траву. Господь помолився, благословив 5 хлібів і 2 риби і почав без перестанку передавати хліб і рибу. А потім апостоли людям. Наситилося 5000, крім жінок і дітей. Кроме, а значить, могло бути там і 12, і 15, і більше 1000 людей. Вот, Бог указує нам і нині, якщо людство покається і обратиться к Богу, Бог 100 мільярдів нагодує усю землі. А якщо люди і далі будуть мати плани по самознищенню, хто їх спасе? Мір усе був іноді на грані самознищення. І нині така ситуація. Радіо Лада. Радіо Лада. Ми сьогодні молимо Бога: Господи, поможи розуміти людям і сильним міра сього, що Бог сотворив такий чудесний мір, що Він способний і 100 мільярдів прокормити. Лиш би люди перестали воювати і перестали би загрязняти воду, землю. Спеціалісти повіли, що злі люди, котрі хочуть заробітки, у Африці, де великолепніші умови вирощати хліб, картошку, пшеницю і различні продукти питання,
Вони сліпо, глухо і тупо засіяли кофе, бо то тепер у світі ходовоє. А в тій же Африці, в тих містах катастрофічно не вистачає продуктів. Але землю купили чужі, сліпі. І вони роблять картину міра сього таку неприглядну. Радіо Лада. Радіо Лада. І сьогодні ми на основанні Євангелія кажемо, Бог завжди погубить разум розумних цього світа і благословить віруючих, котрі є ми з вами. Боже, благослови наших людей, ніколи не сумніватися, що Бог силен нас накормити, нагодувати, одіти. Наша задача – не відступити від Бога. І пам'ятати, наша думка така. Ніяких цінностей вищих не є, як православні цінності, як візантійське православ'я, котроє колись, або на котроє колись рунялася Європа християнська, но онині то вона утратила. А значить, ми з вами, жителі Карпат, коли нападали всякі там, ми втікали в гори, у хащу, но нині вороги рішили хащу вирізати, і ден ми ся спрячемо. А це означає, що тільки сильна молитва і подвиг віри способні би остановити безуміє міра і продовжити історію людства. Боже Мати, покрий нас своїм покровом, награди наших людей мудростю, а Карпати сохрани від вандалів, щоб ми хоч щось передали і своїм дітям, і внукам, бо так поступаючи, ми діти Божі тут, а у вічності наслідники Царства Божого. Ви слухаєте в програмі «Відродження» передачу «Божі таланти».